ставлення до процесу декомунізації у миколаївців неоднозначне. Я вважаю, що це не треба було робити. Ну что вам сказать, если оно делается с умом, то можно понять. Но мы же уже в нашей жизни не первый раз это переживаем. Относимся философски. Не отрицательно, потому что никаких изменений в жизни лучшего нету. Не очень хорошо. Почему? Ну, потому что мне больше нравились те названия. Непривычно. Положительно. Почему? Ну потому что я считаю, надо возвращать Николаю, то... потому что Николаев украинский город. Не сильно. Почему? Ну, потому что как-то уже привычно, просто к старым улицам. Очень отрицательно. Почему? Ну, вы должны сами знать на это ответ. У вас много денег в кармане? Ну? Да мне одинаково. З новими назвами вулиць у респондентів поки що не дуже склалося. Соборная, Советская, проспект Центральный. Богоявленский проспект. Ну и больше не знаю. Если честно, ну знаю только одну улицу, это на Мыве, ну, которую потом мы переименовали, по-моему, если я не ошибаюсь, курортная. Ну, Масляева, театральная получается, проспект Ленина, центральный, советская, это, как я, соборная. Ну, в общем, все такие самые главные улицы. Больше никаких не знаю такие. Гангадзе назвали улицу? Зачем? Ну что он здесь в Николаеве делал? Что он такого сделал для этого? Ну центральная, да, вот это центральная, все проспект Ленина, да, но центральная, ладно. Соборная, это старая, это самое. Кузнечная. Скороходова, Кузнечная. В українців душа широка, тому відміна свят сприймається безініціативно. Ну вы понимаете, мы советские люди, мы привыкли, то, что мы привыкли праздновать, мы все равно будем праздновать. Пусть празднуют те, кому нравится, никому нельзя запрещать, но и заставлять тоже нельзя. К примеру, какие отменяются, какие новые. 8 марта. А что, отменяются, я не слышал. Не, ну 8 марта можно было бы оставить. Я как-то... Пенсионеры об этом не задумываются, мне кажется. У них каждый день ничего не делание. Поэтому праздник сегодня не работаешь, завтра. Нормально, хорошо. Отменяют только не все, конечно, праздники. Отменяют, потому что за что жить и праздновать, нашу. Пусть отменяют мне как-то, ну, смотря какие. Ну, мне как-то, я не сильно такой праздничный человек. Ну, 8 марта, ну, блин, 8 марта так 8 марта. Будет какой-то другой праздник. К этому плохо. Меньше выходных. Добрий вечір, шановні гості, шановні експерти, шановні наші глядачі, усіх, хто, як завжди, по четвергах збирається біля екранів, щоб подивитися програму «Контраргумент», щоб взяти участь в наших дискусіях. І я впевнений, що, незважаючи на те, що, якщо я скажу, що ця тема торкається без виключення кожного, то, напевно, ви можете зі мною не згодитися, сказати, ну, що вас взагалі не обходить питання декомунізації, що перейменування вулиць або навіть цілих міст, хоча кажуть, до речі, що у Кропивницькому там навіть бійки йдуть щодо назви перенайменування Кіровограду. Все, ви можете сказати, що це вас не стосується, що ви взагалі не цікавитесь цими темами. Втім, повірте, це справді стосується кожного з нас. Можливо, не так безпосередньо, як казали наші глядачі, тобто, перепрошую, на наші опитуванні, що, ну, якщо кармани на кишені пусті, то що мені там до тих перейменувань? Втім, я думаю, що сьогоднішня дискусія доведе, що те, що відбувається у нас в головах, те, що відбувається у нашому... всередині нас, воно має, можливо, і не пряме, але все ж таки опосередковане відношення до того, як ми живемо. Втім, не буду довго забирати ваш час. Я хочу представити наших гостей, вони у нас сьогодні дуже поважні. Втім, як і завжди, це народний депутат Тарас Дмитрович Кремінь. Будь ласка, візитівку. Тарас Кремінь – народний депутат України, кандидат філологічних наук. Один з розробників реформи освіти в Україні. Займає активну громадянську позицію. Учасник Київського і Миколаївського майданів. Опікується різноманітними соціальними проблемами. Член міжфракційної групи «Депутатський контроль». І
І керівник Миколаївського обласного архіву, доктор історичних наук Лариса Леонідівна Левченко. Будь ласка, візитівку. Лариса Левченко, доктор історичних наук. З листопада 1992 року працює в Державному архіві Миколаївської області. З жовтня 2003 року – директор цього закладу. 2 роки тому захистила докторську дисертацію на тему «Розвиток архівної справи в Сполучених Штатах Америки. Кінець 18-го, початок 19-го століття». Автор близько 100 наукових праць, у тому числі 2 одноосібних монографій. Отже, наші гості представлені, наші експерти доєднуючись до нашої дискусії, представляться згодом. Деяких ви вже знаєте, з деякими зараз познайомитесь. Повірте, кожен з особистостей, яка сьогодні бере участь у нашій програмі, хоч з одного, хоч з іншого боку, заслуговує на дуже високу повагу, адже кожен з них є видатним, визначним фахівцем у своїй справі. І тому, повірте, наша розмова і про символи, і про знаки, і про історію, і про нашу ментальність буде надзвичайно цікавою, навіть дещо провокативною. Отже, за півгодини ви зможете зателефонувати нам за номером 76-92-42, приєднатися до нашої дискусії в прямому ефірі. Крім того, ви вже зараз можете писати мені на Фейсбуці, на моїй особистій сторінці, на сторінці ток-шоу «Контраргументи», до речі, іде пряма трансляція нашої програми, так само, як на нашому сайті МДРК-ТВ. Можете писати мені в особистих повідомленнях. Я вам обіцяю, що все, що ви напишете, все, що ви будете вважати за необхідне озвучити, чи своїми власними устами зателефонувавши до нас, чи то через мене, прозвучить у нашій програмі. Будь ласка, не перемикайтеся, буде цікаво. І я зараз за традицією передаю слово нашим гостям по одній хвилині для того, щоб вони визначилися з тими тезами, які для них є найважливішими, принаймні на початку нашої програми. Подивимося, чи вони лишаться такими наприкінці її. Будь ласка, Тарас Дмитрович. Я дякую за запрошення і звертаюся до всіх миколаївців активніше долучатися до суспільного життя в нашій державі. Що стосується тематики сьогоднішньої нашої зустрічі, то можу сказати, що на виконання пакету декомунізаційних законів відбуваються процеси відновлення історичної пам'яті, з'являються нові дані про історичне минуле 20-го століття, минулих епох. І я вважаю, що Миколаїв, дякуючи декомунізаційним законам, все-таки зміг відтворити частину свого історичного минулого. Люди почали впізнавати своїх героїв, починаючи від Аркаса, говорячи про Грейга. Перестали забувати і соромитися трагічних сторінок свого минулого, коли згадують про видатних революціонерів, діячів підпілля, в тому числі тих людей, хто брав активну участь у революційних змаганнях 17-21 років. Трагічними були сторінки і в другій половині 20-го століття. Але хочу підтвердити, що незважаючи на величезний розголос у державі, миколаївці проявили низьку активність в процесі обговорення декомунізаційних законів. Тому я думаю, що попереду все-таки процес ще усвідомлення, узвичаєння і плідної роботи. Дякую. Лариса Леонідівна. Ну, я, мабуть, маю почати з того, що запитують, чому не пишеш на Фейсбук. Тому що всі вечори, майже до півночі, всі вихідні присвячені дослідженням, які мене саму вражають. Це 2 напрями. Одна з них присвячена дослідженню тому, куди поділася наша історія, зокрема Миколаєва та й взагалі України. Це стосується того, що в Миколаєві в 19-му, на початку 20-го століття був найбільший військовий архів, військово-морський архів, Чорноморський центральний військово-морський архів, де відкладалася не лише історія Миколаєва, а й всього Чорноморського флоту. Його вивезли просто в 24-му, 25-му, 34-му році з Миколаєва. Для чого це робилося? Для того, щоб знівелювати нашу пам'ять. Потім дуже багато архівних документів просто були спалені в процесі утилізації, в процесі різних утилізаційних кампаній, для того, щоб створити нову людину. Тому на сьогодні так важко йдуть ці декомунізаційні процеси. І коли говорити про другий напрям дослідження – це історія Миколаєва 17-18-19 століття, де попри всякі труднощі все ж таки відкриваєш тих діячів, які дійсно були на арені того часу, які дійсно творили історію Миколаєва в той період.
І я думаю, що ці імена треба називати, і серед них були дійсно ті, якими треба назвати вулиці Миколаєва. Зокрема, хоча б, чи знають миколаївці, от я хочу запитати, чи знають миколаївці, що наш градоначальник Андрій Георгійович Покровський гетьманом Скоропадським був призначений морським міністром держави України. І як тоді всі миколаївці раділи, і які надії покладали на нього, на те, що він виведе Миколаїв десь на вирішить, бо дуже багато проблем і того часу. От цікаві питання. Андрій Селенідіно, ви знаєте, рік тому миколаївці дуже раділи, коли обрали нового мера. Справа не в тім, як вони раділи, обираючи його. Справа в тім, що вони думають зараз. Я думаю, так само можна казати і про морського міністра в уряді Скоропадського. Втім, я думаю, що ми про це поговоримо. І поговоримо про те, чи варто взагалі називати іменами якихось тих чи інших діячів різні, так би мовити, різні символи нашого життя, тобто різні реалії нашого життя, вулиці, міста тощо. Втім, у нас буде про це окремо сюжет, і ми обов'язково про це поговоримо. А зараз я хочу сказати, що ми говоримо не тільки про проміжкові наслідки декомунізації в Миколаєві, ми також говоримо і про старі, нові, старо-нові свята, про те, що відміняється, що з'являється знову, яким сенсом наповнюються ті свята, які вже, перепрошую, зараз у нас є, чи вони зникли, що прийшло їм на зміну. До речі, хочу сказати, що змінити назву свята, якесь прибрати, якесь призначити – це невелика справа. Ось ми казали з вами, панове, перед нашою програмою, ваш гран набагато важливіше змінити щось всередині кожного з нас. Пригадайте, ті, хто постарше пам'ятають, у перші роки незалежності України ми продовжували святкувати річницю, чергову річницю Великої Октябрьської соціалістичної революції, так, 7 листопада. І здавалося б, ну, зазвичай вивішували червоні прапори. Втім, ну, які червоні прапори, якщо є Україна, вже незалежна держава. І на це свято у нас майорили жовто-блакитні прапори, тобто ми прапорами незалежної держави, незалежної України святкували день, коли відбулася подія, що поклала край усім надіям України на незалежність. Не менш дивно, як на мене, свято 1 та 2 травня, тобто ми Великдень, ми Різдво святкуємо по одному дню, ми День Незалежності святкуємо один день. Втім, з нагоди Дня міжнародної солідарності трудящих ми байдикуємо цілих два дні. І, я думаю, багато чого можна про це ще казати, втім, навіщо ви слухаєте мене, якщо можна подивитися сюжет Марії Савіцької. Будь ласка. Незалежній Україні у спадщину після Радянського Союзу дісталося чимало свят, які за ідеологічним забарвленням, таким традиційним для Радянської імперії, суперечили національній пам'яті самої України. Чого варті лише грандіозні паради 7 листопада, які прославляли кривавий режим більшовиків, і на які збиралися тисячі людей ще в перші роки нашої незалежності. Інститут національної пам'яті пропонує до обговорення проект закону про державні свята, пам'ятні дати і скорботні дні. Він передбачає зміну переліку святкових днів і відміняє низку традиційних для певної категорії українців дат. Так, наприклад, раніше вже відмінили 23 лютого як День Збройних Сил, а згодом навіть як День Захисника України. До 2014 року всі охоче відзначали, забуваючи про заснування його на честь створення більшовіської армії. В радянські часи 23 лютого було важливим з ідеологічної точки зору, а от до війська українського не мало жодного стосунку. Сама історія цього свята ідеологічно обґрунтовувалося тим, що начебто 23 лютого перші більшовицькі загони перемогли німецькі війська під Нарвою і Псковом. Хоча реально перемоги цього дня там ніякої не було. Але радянській владі, молодій радянській владі, потрібні були перемоги хоча б на папері. І відповідно за часів Сталіна все це почало пропагуватися як ось таке переможне свято, відповідно досить важливе.
Цього року пропонують відмінити 8 березня. Вперше жінки заявили про свої права в Америці у 1858 році. Тоді страйкували, вимагаючи рівності з чоловіками в питанні оплати праці. Далі подібні страйки відбувалися і в країнах Європи, об'єднавши феміністок та суфражисток. Ідею підхопили представниці революційної еліти початку ХХ століття. І лише в Радянському Союзі цей день став вихідним і святковим. День жінок і зараз відзначають в деяких країнах світу. Але для того, щоб привернути увагу до гендерної нерівності, до проблем дискримінації і сексизму відносно жінок. Звісно, представниць прекрасної статі в Україні може обурити відміна 8 березня. Натомість Інститут національної пам'яті пропонує відзначати всередині вересня День сім'ї, тим більше, що українцям притаманні родинні традиції. І зовсім не обов'язково чекати березня заради квітів та подарунків. Дарувати їх можна протягом всього року, було б бажання. Певні пропозиції, які є в цьому законопроєкті, вони дозволяють жінкам також відчути своє важливе місце в українському суспільстві. Ну, на мій погляд, в принципі, День сім'ї – це дуже хороша альтернатива для сучасної України, створення нових от, відповідно таких традицій, навіть, власне, не нових таких традицій, тому що в українському суспільстві сім'я завжди була дуже важлива. Йдеться в проєкті закону і про відміну святкування 1 та 2 травня – Дня солідарності трудящих. Як і з 8 березня, витоки його з Америки. Цікаво, що на території України вперше про права трудящих заговорили у 1890 році у Львові. Тоді це були дійсно намагання змінити життя трудящого класу. А от в Радянському Союзі цей день також отримав ідеологічне підґрунтя. Його прив'язали до революції 17-го року, після якої до влади прийшов робочий люд. Власне, проявляти солідарність українцям ніхто не заважає. От тільки вихідними днями 1 та 2 травня тепер не будуть. Найбільш суперечливим днем, які не відміняють, а змінюють назву та певним чином зміст, є 9 травня. В тому вигляді, як ми всі звикли відзначати День Перемоги. Робити це почали тільки у 1965 році. Ініціатором стало молоде покоління, якому привели ідею про вирішальну роль Радянського Союзу у Другій світовій. Так, внесок вже не існуючої країни був чималим. Але без багатьох інших держав шансів перемогти було б набагато менше. Перенесення на 8 травня, День примирення і вшанування загиблих для багатьох незрозуміле. В Радянському Союзі взагалі не було ідеї примирення з кимось, та, в тому числі зі своєю історичною пам'яттю. Не хотіло. Радянський Союз слабо мирився з тим, що скільки людей загинуло під час Другої світової війни. Це навпаки намагалися приховати від людей. І зараз дійсно багатьом дуже важко сприйняти цю ідею. Інститут національної пам'яті пропонує залишити 9 травня Днем перемоги над нацистською Німеччиною, але не робити його вихідним. Український інститут національної пам'яті пропонує залишити 9 травня Днем перемоги над нацистською Німеччиною, але не святковий день перенести з 9 на 8 травня. Зробити так, власне, це як святкується в Європі, яка разом з Радянським Союзом перемогла Німеччину у цій війні. Власне, з переліку свят не лише зникають дати. У березні таки буде вихідний, хоч тільки не 8-го, а 9-го, на честь дня народження поета Тараса Шевченка. Загалом державних свят, які будуть неробочими протягом року, передбачається 6, державними, але не вихідними 10, та ще 7 днів року припадають на скорботні дати. Отже, Олександр Ухмановський, як завжди, має що сказати з цього приводу. Він є і політтехнологом, і, так би мовити, записним критиком усіляких починань. То будь ласка. Вопрос, почему говорить, да, у нас два вопроса. Первое – это декоммунизация, и здесь очень важно понимать, мы очень много говорим про старшее поколение и так далее. И надо понимать, мы должны четко понимать одно, бессмысленно опрашивать людей, особенно старшего поколения. Первое, декоммунизация делается, и надо понимать, не для нас. Это делается для будущего страны, для наших детей. Забудьте, вот не надо спрашивать и не интересоваться мнением пожилых людей среднего возраста. Нас не должно интересовать их мнение. Мы должны понимать, что через 20-30 лет вырастет новое поколение. Мы в споре с Игорем Пухом говорили о том, что... праздником. Кто сейчас помнит про 7 ноября?
Виходять 100 сумасшедших на соборную з флагами. Все. Он буквально за 20 лет перестал иметь вообще какой-либо смысл. Второе, что когда мы говорим про декоммунизацию, и когда мы слышим ответы людей, мы должны понимать о том, что у нас уникальный случай, и нельзя сравнивать там с Польшей и так далее, что это говорят люди, потомки тех, кто выжил после резни. Причем выжил исключительно потому, что молчал, либо был правильных взглядов. И я уверяю, что если бы сейчас Украина после Дня независимости проводила бы политику Советского Союза коммунистическую, а именно всех жителей Николаева вырезали бы, либо же выселили бы, а сюда завели бы, завезли бы румын, то через 20 лет все кричали бы о том, что Николаев — это исконно румынский город, как кричат в Крыму, в котором вырезали коренное население и вывезли, и завезли абсолютно левых людей. И именно поэтому мы должны понимать, что никогда старшее поколение не сможет принять или понять декоммунизацию, потому что всех тех, кто был против, уничтожили физически. А это люди, чьи папы, мамы, дедушки и бабушки вели правильный образ жизни, говорили правильные вещи во время сталинизма. Спасибо. Пожалуйста, у нас подключаются наши эксперты очень живо. Що тут треба розуміти? Треба розуміти чітко, що держава без ідеології – це фактично колонія. І якраз Радянський Союз це дуже добре усвідомлював, тому і розповсюджував як спрут свої ці ідеологеми у вигляді географічних назв, пам'ятників та інших символів. Якщо ми продовжуємо жити серед усього цього, що належало іншій державі, фактично ми також залишаємось колоніями, що врешті-решт може призвести до того, що ми взагалі будемо мати сумну перспективу зійти з історичної арени, втратити врешті-решт елементарну людську гідність, впасти в інтелектуальне рабство. Тому освітяни, філологи також не можуть залишатись осторонь цих важливих проблем, які виникають в суспільстві, долучатися до них, проводити роз'яснювальну роботу, обговорювати ці питання з молоддю, зі студентською аудиторією. От якраз кафедра української мови і літератури університету Сухомлинського було ініційоване засідання дискусійного клубу з питання перейменувань назв топонімів, в якому взяли участь провідні історики міста, філологи, представники влади, топонімічної комісії. Ми жваво обговорювали все це, долучались. І деякі наші пропозиції були враховані. Наприклад, саме завдяки нашим зусиллям за підтримки народного депутата Тараса Дмитровича Кременя, сквер, який знаходиться близько університету Сухомлинського, сквер імені революціонера, російського поета Гмирьова, перейменовано на університетський сквер. Отже, як резюме, що, як це пафотно не звучить, але вся надія тут на майбутнє покоління, на національно свідомих українців, на патріотів рідного краю і, звичайно, на фахівців та ентузіастів. Дякую. У нас сьогодні дуже багато істориків, багато краєзнавців. Ось Юрій Йосифович Любаров, а за ним, я думаю, що отримає слово Георгій Борисович Савченко, голова організації «Символи Миколаєва». Дуже цікаво ось подивитися ваші думки, послухати ваші думки, панове, будь ласка. Я хочу зараз немножко, може бути, не то, що увести в сторону, но уточнить то, що я для себе розумію, що то, що ми зараз називаємо декоммунізацією, це лише тільки частина процесу. Причем, может быть, даже не первая часть, которая должна была бы стать первой, и даже самая малая часть. Потому что переименование улиц и смена праздников – это часть маленькая. Декоммунизация, вот как я это вижу, это первое. Это запрет на профессию тем, кто участвовал в этих репрессиях в конце, во времена Советского Союза. Это первое, что должно было сделать. Этого не сделано. Мы плавно перетекли с теми же кадрами, с теми же руководителями, с той же идеологией. Вот поменяв действительно там одни флаги на другие, мы плавно перетекли в новую жизнь. Декоммунизация не в этом. Декоммунизация – это принудительные походы в кино, на документальные фильмы, в которых показывается, что происходило. Это по типу денацификации в Германии, это походы на кладбище для того, чтобы своими руками выкопать людей, которых убило общество, в котором ты жил и в котором ты либо молчал, либо был соучастником всего этого. И только потом уже мы переименовываем улицы, только потом уже делаем изменения в праздниках наших. Вот, вот в этом я вижу главную проблему, что мы перешагнули, ну, как бы мы ступили на третью
ступеньку, не сделав первое. Вот наша действительно политика, идеология страны, она больна. Да? Вместо того, чтобы ее лечить изнутри, лечить ее причину заболевания, да, мы сейчас пока просто переодеваем ей пиджаки. Спасибо. Секундочку, у нас вот на очереди Георгий Борисович. Одну колоночку, будь ласка. Значить, ну, мені я приємно вражений початком виступу пана Любарова, тому що рік тому на засіданнях топонімічної комісії в нього була прямо протилежна позиція. Ну, я хочу сказати, що, ну, готуючись до цієї передачі, я трошки копався в Фейсбуці, в інтернеті, для того, щоб порівняти. Порівняти з чим? Ну, як починалася комунізація за часів Радянського Союзу? 14 квітня 1918 року Леніним був підписаний декрет про монументальну пропаганду. Значить, що це був за час? Час військового комунізму, вся країна голодна, Росія воює проти України, тим не менше, уряд збирається, приймає таке рішення, і не просто рішення, а виконує його, бо вже через кілька місяців Троцький везе в Свияжськ перший радянський пам'ятник. Я думаю, так фахівці знають, а більшість не знає, що перший радянський революційний пам'ятник був поставлений в Свияжську Іуді Іскаріоту, як першому революціонеру. Ну, а далі що? А далі порівнюємо. Декомунізація у нас починається через 25 років після отримання України незалежності. І нам досі говорять, що це не на часі. Немає куди гроші витрачати. Що ми маємо на момент проведення декомунізації? Ну, хоча б, я не буду про пам'ятники одіозні, про них написано, проговорено. А ось такі дрібнички. На Московській 4, за адресою Московської 4, є меморіальна дошка. На місці боїв чорноармійців з німецькими інтервентами в 1918 році. Але ж Лариса Леонідівна не дасть збрехати, що було навпаки. Німці, згідно міжнародної угоди, захищали незалежну Україну, Українську Народну Республіку, від інтервентів червоноармійців. Так треба чи не треба відновлювати історичну справедливість? Дякую. Ви закінчили, так? Дякую, дуже дякую, що ви так уважно слідкуєте за регламентом. Тарасе Дмитровичу, ви у нас і історик, і фахівець з досить широкого кола гуманітарних питань, і законодавець, це дуже важливо саме у цьому, щодо цього питання. Питають наші глядачі, що ж там з цими святами? Це нібито була ініціатива В'ятровича, на якого, до речі, кажуть, напали, і, можливо, саме ця його ініціатива спричинила той напад. Що обговорюється, як, до чого це призведе? Чому питаю, до чого це призведе? Бо я дуже добре пам'ятаю, як здавалося, революційні, переволюційні фракції, скажімо, фракція фронту змін у міській раді, коли говорилося питання щодо того, чи надавати російській мові статус офіціальної у Миколаєві, казала, ну, воно нібито так, знаєте, ну, воно нібито добре, там, ну, треба справді українську, а російську не треба, але ж нас не зрозуміють наші виборці, тому давайте ми просто не будемо голосувати. Ну, не будемо казати ані за, ані проти, бо скажемо проти, виборців втратимо, скажемо за, керівництво в Києві буде сварити, давайте просто не будемо голосувати. І я розумію, що дуже багато таких питань, вони справді чи вирішуються, чи не вирішуються з огляду на те, що, а у будь-якому випадку там недалеко вже вибори, а якась частина електорату не зрозуміє тощо. І я розумію, що якщо ти позбавиш людей права просто за
кошт своєї зарплатні не ходити на роботу і пити у цей день, то ти так і справді можеш втратити чимало трудящих, які кожного року святкують свою солідарність по два дні поспіль. Тож скажіть, будь ласка, що там з цими святами? Ну, по-перше, я хотів спростувати стосовно позиції фронту змін і в міській обласній раді, бо у 2012 році ми нашою фракцією їздили і на Київський мовний майдан, і були учасниками трагіфарсу під стінами Миколаївської обласної ради, де запеклі тоді народні депутати керівництва області в оточенні захоплених тисяч людей з усієї Миколаївської області підтримували закон Ківалова-Колісніченка. Ви пам'ятаєте, що на тому мітингу, який ми так само паралельно організували, виступали, крім вас, і Андрій Антонюк, і Станіслав Мартіросов, і Вадим Підберезняк. Ну, можливо, і наша позиція була абсолютно Батьківщиною. Можливо, бути з фракції Батьківщини. Але що стосується мовних законопроєктів, ми можемо поговорити про це окремо. Я також є співавтором одного із законів. Що стосується пропозицій В'ятровича, то я хотів би поділити це питання на дві частини. Хто є сьогодні суб'єктом законодавчої ініціативи і хто є суб'єктом подання? Володимир В'ятрович, як директор Українського інституту національної пам'яті, як і будь-який громадянин України, має право запропонувати свою ідею для втілення народним депутатом, обраним або по його мажоритарному округу, або від імені фракції, яка поділяє з ним його позицію. Насправді сьогодні не зареєстровано, я перевіряв, на офіційному сайті Верховної Ради України проєкту постанови про державні свята та їх проведення. Насправді суб'єктом подання законодавчої ініціативи може бути або народний депутат, або фракція, або голова Верховної Ради, або член уряду, або прем'єр-міністр, або президент. Тому я вважаю, що пропозиція Українського інституту національної пам'яті – це їхня особиста позиція, яка для підтримки повинна бути обговорена. Я вважаю, що старт подано, я думаю, народні депутати мають право долучитися до цього обговорення. Моя позиція така – треба чітко усвідомлювати, що є державним святом і вихідним днем, що є державним святом і робочим днем, що є днем жалоби, що є днем ювілейним на вшанування пам'яті тих або інших героїв. Але, на моє переконання, концепція, яка запропонована, принаймні, у цьому проєкті постанови Володимира В'ятровича, є важливою. Державні свята – це ті свята, і можуть бути вони вихідними, які відіграли виключну роль для утвердження української держави. Тому подальшу дискусію пропоную відкрити. Дякую, Лариса Леонідівна. Ну, тут до вас апелювали, як до фахівця, з того, що насправді було у Миколаєві під час тих подій, які закарбовані у меморіальних дошках на деяких наших будинках. До речі, коли я казав, що ми намагаємося зараз давати імена не тільки топонімам, тобто вулицям, якимось, так би мовити, географічним реаліям тут у наших містах. Але і ми можемо називати зараз будинки культури, там будь-що різними іменами. Втім, якщо казати про різні імена, та навіть про різні дати, то яку дату не візьми, яке ім'я не візьми, ну стільки всього тут неоднозначного. Скажімо, гетьман Скоропадський повернув Крим Україні. Кажуть, ну добре, саме при Скоропадському повернувся Крим. Інші кажуть, але ж він був монархістом, і він мріяв про повернення імперії, і він повернув Крим Україні, щоб потім віддати його монархії. Ось, Тарас Дмитрович, ви, до речі, мені скажете, або хтось із істориків, 14 жовтня, що ми святкуємо? Покрови, так? Тобто, ми святкуємо, з однією версією, не маю на увазі, коли ми замість 23 лютого, так? З одного боку, ми нібито святкуємо День українського війська, так, Покрова. З іншого, нібито День створення Української повстанської армії. Втім, якщо вірити першоджерелам, то ми святкуємо дату, коли ОУН Бандери зробила рейдерський захват Української повстанської армії, яка вже на той момент існувала під керівництвом Тараса Бульби-Боровця, який був прихильником УНР, тобто ідейним супротивником Бандери. І так ми можемо дуже багато про що казати. Тому взагалі, чи варто нам
можливо, ось я знаю, що у Юрія Любарова була інша позиція, повернути просто старі назви, там Рибна, Сінна тощо. Чи ми знову ж таки маємо творити героїв? Ось Тарас Дмитрович каже, треба нам зараз робити, там, робити свята щодо якихось конкретних дат. І ось, скажімо, дата «Битва під Крутами». З одного боку трагедія, з іншого, якщо вірити історикам, дуже вдала історична військова операція, якою, на жаль, не скористалося керівництво УНР. Тощо. Тобто, що це тоді? Велика поразка, велика жалоба чи наша перемога? І ось з цими поняттями дуже досить важко розібратися пересічній людині, але ж ви працюєте з документами, ви знаєте, як це було насправді. Будь ласка. По-перше, давай повернемося, Ярославе, до того, чого миколаївці тоді, кажеш, раділи, і тепер це незрівнянні періоди. І той період був настільки складний, настільки неоднозначний. І люди, які там діяли, вони теж були неоднозначні. Інші кажуть, той був царський генерал, той був... Інших генералів не було, тоді була Російська імперія, але справа в тому, хто з них яку потім позицію зайняв. І чому миколаївці? Нас весь час нам кажуть там про російський Миколаїв, російська мова. А чому тоді в 17-му році Миколаїв підтримав Центральну Раду і Миколаївська міська дума, і Миколаївська рада робітничих і військових депутатів, яка тоді складалася з есерів, от, більшій частині? Треба, я вважаю, символи, якщо у нас є свята, там, вулиці і так далі. Чому ні? У всьому світі називають іменами людей, але треба, щоб ці імена, якими ми називали, щоб історики підійшли до них виважено, до цих імен, і щоб це дійсно був внесок, це дійсно була якась особистість. От, і тут залежно від того, який внесок він зробив, що він, які прагнення в нього були, розумієте? А те, що, ну да, був там гетьман Скоропадський царським генералом, а що ж діватися, ну дійсно він був і служив царській армії. Але які прагнення в нього були? Він повернув Крим, і він повернув Чорноморський флот, і він, до речі, в своїх спогадах потім писав навіть за Миколаїв, є сторінка в його спогадах присвячена Миколаєву, де він писав про заводи наші, які німці, до речі, які прийшли, вони дійсно був Брестський мир, Брест-Литовську підписаний, за яким німці мали допомогти Центральній Раді звільнитися від більшовиків. Але насправді німці мали трохи іншу мету. Для них важливо було, для Німеччини, отримати продукти харчування, хліб і таке інше. Тому вони не виконали своєї місії звільнення від більшовиків, те, що я бачу в документах, зокрема в Миколаєві. Бо в Миколаєві більшовики підняли повстання на заводах, а тоді хто був звинувачений? Міський голова Костенко, якого німці звинувачили в тому, що він не втримав місто, так, ситуацію в місті. А більшовики проводили в цей час перевибори до своєї ради і вільно розгулювали містом. Так що тут до всього треба підходити дуже виважено. Ну, зрештою, саме про це я казав, але ви нам такий крапок над «і» не розставили. Втім, у нас є Володимир Борисович Євсеєв, який завжди досить парадоксально трактує різні наші фрагменти нашої дискусії. Будь ласка, вразьте нас зараз. З вашого дозволу, я повністю согласен з утвердженням Любарова по поводу відсутствия ідеології. Дійсно, коли в 45-му році почали фашизацію в Германии, то начали с того, что в течение буквально недели были убраны все нацистские символики, где бы они ни находились. А потом, в последующие месяцы, была разработана программа, по которой действительно в кинотеатрах крутились документальные фильмы, специально снятые для того, чтобы показать, какая нацистская Германия, к чему она была приведена. Проводились экскурсии, причем если жители не ехали на экскурсию специальным образом в транспорте, им не выдавали продуктовые карточки. То есть идеология сделана была таким образом, что действительно подавляющее большинство немцев узнали о преступлениях фашистской Германии, потому что по большому счету обыкновенные граждане не знали о том, насколько, как это все было трагически. Ну а продолжая вот, Ярослав, вашу тему поражения или победа, я искренне рад, что переименовали сквер перед университетом Сухомлинского. Вот, и большое спасибо уважаемому депутату за эту помощь. Но вопрос заключается в следующем. А когда с этого сквера уберут эти ганделыки, которые отравляют студентов алкогольными напитками, и более 10 лет, и университеты, многие депутаты с этим борются,
может быть, это был такой ход для того, чтобы поменять название. Теперь им надо менять документы на оформление своих янделиков. И тогда их будут, они вынуждены будут закрыть. Это гениально. Но на самом-то деле, помогите еще в этом вопросе. Потому что можно менять название, можно менять символику, а отравлять наш народ можно или нельзя. Спасибо. У нас целых два историка, Олег Бабина и Кирилл Горбенко. Вот Олег раньше начинал, пожалуйста. Шановне панство, дякую за запрошення. Пане Ярославе, Бульба Боровець керував Поліською Січчю, яка була створена задовго до утворення УПА, Української повстанської армії. Це по-перше. Тому що є Полісся, є Галичина, є Холмщина, Надсяння, Підляща, де були свої загони українців в тому числі. Це по-перше. 14 жовтня, я вважаю, і я своїм колежанкам, жінкам своїм говорю, що це дійсно жіноче свято України. Тому що це свято покрови, яка захищає, покрови Божої Матері, Богородиці, яка захищає всіх нас. Це по-перше. По-друге, 14 жовтня, так казав самий відомий знавець запорозького козацтва Яворницький, 14 жовтня відбувались перевибори отамана Запорозької Січі. Таким чином, кожен рік, виходячи з демократичного принципу ротації, кожен рік отаман тримав доповідь, що він зробив хорошого, що поганого. Якщо він зробив щось не те, його звільняли, а потім обирали нового отамана Запорозької Січі, посипали йому голову багном, багнюкою, і козаки йшли спать по своїм куріням, тому що воювати вже не було як і не було сенсу, тому що була зима, Дніпро замерзав, і таким чином, з одного боку, Богородиця, з іншого боку, вибори ось на Запоріжжі. І третя репліка, яка мені ось повинна, я просто хочу сказати, я не дуже підтримую повернення історичних назв. Тому що повернути вулиці Безім'янної, назву Безім'янна, то я вважаю це від того, що нема творчості, натхнення і якоїсь фантазії. Дякую. Дякую. Ну, взагалі-то досить багато, я пам'ятаю, точилася дискусія щодо вулиці Шнеерсона. І казала, давайте лишимо її історичну назву Чернігівська. І тоді з'явився, як на мене, дуже вдалий жарт, що, ну, причому Чернігів у Миколаєві, це навіть не Чернігівський напрямок. І тому незрозуміло, чим вулиця імені Шнеерсона гірша за вулицю імені Пива. То я думаю, що тут справді дуже багато таких парадоксів може бути. Втім, Кирило Горбенко, який просто знає Миколаїв набагато глибше, ніж усі ми, може нам багато чого розповісти. Да, парадоксів багато, і в історії дуже багато. Несколько реплік тут, тому що я, в принципі, согласен, то, що потрібно проводити декомунізацію, це однозначно, тут навіть не треба обговорювати. Вопрос як? Не треба уподобляться большевикам. То есть делать декоммунизацию большевистскими темпами и методами. В этом я бы сделал бы такой бы акцент. Ну а то, что касается денацификации в Германии, потому что в Германии не фашизм был, а нацизм, то не забывайте, Германия в то время была оккупирована, зона оккупации, там стояли американские войска, союзников, это советская армия, и вся эта денационализация проводилась под влиянием непосредственно, контролем и принуждением американцев. То есть по такой логике нам нужно сюда завести контингент во всю Украину. Вот они это очень быстро проведут. Вот, то есть очень сложно сравнивать. Тем более, опять же, не забывайте, параллельно с денационализацией в Германии Гитлера после 1945 года, параллельно с этим был принят план Маршалла по восстановлению, реконструкции Германии. То есть процесс шел и идей, и холодильника. А у нас, к сожалению, мы это видели в начале программы, когда люди говорили, все ссылаются, основная масса ссылается на то, что не на время, потому что нечего есть. Вот как совместить холодильник и идею, вот это очень сложно. То есть это должно быть параллельно идти. Я думаю, что все было бы гораздо бы проще, быстрее и менее контроверсийно, если бы у нас в економіці все було б гаразд. Будь ласка.
на чому виник конфлікт між громадською організацією символи Миколаєва і топонімічною комісією? Це стосовно іменних назв. Чомусь досі ніхто не згадав, ну, всі про це знають, що пакет документів про декомунізацію складається з 4 законів. І до цієї теми мають стосунки 2 закони. Це перше – про заборону тоталітарної символіки, а другий закон – про увічнення пам'яті борців за незалежність України і як тут обійтись без іменних назв. Значить, наша громадська організація, а до складу громадської організації входило і входить багато науковців, і доктори, і кандидати історичних наук, і філологи, значить, голови громадських організацій, таких як «Просвіта», «Меморіал», «Товариство політв'язнів і репресованих», які використовували свої ресурси для того, щоб сформулювати наші кінцеві документи, які ми передавали в топонімічну комісію. І от більшість наших пропозицій членами, більшістю топонімічної комісії відхилялося, в тому числі і імені назви, і назви подіям, які відображали історію Миколаєва різних періодів, тому що наша концепція була це створити Миколаїв в топонімах як українське місто з багатовіковою історією, а не лише від 789 року. Зараз в межі Миколаєва входять бувші населені пункти, яким понад 600 років. Наприклад, я зараз живу в Корабельному районі, де Вітовка згадується в 1409 році, уже в письмових документах. То, вибачте, вже більше 600 років цьому населеному пункту. А ми чомусь відзначаємо, після того, як приєдналися до Миколаєва, 200 років. Зрозуміло. Втім, Вітовка все ж таки називається ім'ям литовського князя Вітовта. Я думаю, що він аж ніяк не був українцем. Втім, про це також можливо поспорити. Але я впевнений, що до нашого спору може... Ну, тоді поправити мене. Я просто хочу сказати, я пам'ятаю, як нам формували нашу свідомість, ще коли я був школяром. Нам казали, зокрема, що Варварівка називалася не на честь Варвари Ростопчиної, а тому, що там жили варвари, і усім, хто їх не розумів, казалося, що здавалося, що вони кажуть так, вар-вар-вар. І тому це місто називалося Варварівкою. Нам це зовсім серйозно казали у школі. То я думаю, що можливо, щодо того... Що стосується, я пам'ятаю, повірте, ну, можливо, це була окрема творчість окремих вчителів, втім, я пам'ятаю, я був вражений тим, що коли я дізнався, що справді там була Варвара Ростопчина. Втім, у нас є дзвінок нашого глядача, і це для нас дуже важливо. Кажіть, будь ласка. Алло. Добрий вечір. З ким я розмовляю? Ну, дійсно, з ким розмовляєте? А з ким хочете? Компетентный человек по этой передаче, вот, которая сейчас идет. Или хотя бы кого-нибудь из этой передачи. Я пенсионерка, Ковальчук Людмила Ивановна. Медик, я медик. Ну и хотела бы пару слов сказать по поводу этой передачи. Конечно, говорите. Я хочу спросить, кто со мной разговаривает? Ну, а вы телевизор не смотрите сейчас? Вы звоните в пустоту? Я сейчас закрыла дверь. Туда. Я понял. Я ведущий программы Ярослав Интиков. Как вас? Ярослав Владимирович. Ярослав Владимирович, а фамилия? Интиков, моя фамилия. Ну, я же вам свою сказала. Ну, я же вам только что 3 раза повторил. Ладно, я хочу сказать... Вы не хотите мне сказать. Ну, хорошо. Тогда слушайте меня. Жаль, нам не удалось заслушать начальника транспортного цеха. Вы имеете право говорить на всю Украину такие слова, как вы не будете спрашивать никакое поколение, ни одно, ни второе, оставлять праздники 8 марта, 9 это, мая. Не хотите вы, значит, спрашивать людей, вы считаете ниже себя. Теперь я хочу сказать, если меня слышат вот эти все историки,
которые сидят там у вас в студии. Я не с ума сошла, я тоже историю знаю не больше вас, не меньше их. Но хочу сказать, что я с ужасом представляю, чего они будут учить наших детей. Это страшный ужас. Такое даже американцы против негров не придумывали, что придумываете вы. Как вам не стыдно? И особенно вот этому человеку, я не запомнила его фамилию, усатый в очках. Это вообще человек, которого к истории и к детям нельзя подпускать на пушечный выстрел. А я физик-астроном, вот не переживай. И вот тот второй пожилой мужчина, это точно из семьи недобитых бендеровцев. И все, я больше вам ничего не скажу. Спасибо. Это просто квинтэссенция николаевского общественного мнения. Мужчина в очках и в усах, расскажите, пожалуйста, как вам не стыдно? Вот я про что говорю, понимаете, на самом деле очень болезненно вспоминать вот прошлое, но я уверяю, что дедушка, бабушка или мама, папа вот этой бабушки, абсолютно нормального человека, да, ну, гражданина страны, который вырос уже в нетоталитарном обществе, а после Сталина, то вот они выжили именно потому, что молчали, либо сдавали тройкам под расстрел других людей. Так вот, я почему говорю? Потому что моя бабушка, Царствие Небесное, в 90-х годах, она была в обществе «Мемориал» Николаевском, и так как она проработала 50 лет на ЧСЗ, она занималась сбором, созданием книги памяти. Она ходила по детям и внукам репрессированных, и книжка, которая издана в Николаеве, там тысячи имен, она за 10 лет обошла все семьи и со всеми ими разговаривала. И тысячи работников ЧСЗ, я читал эту книгу, рабочий, инженер, монтажник, обычные люди. Тройка расстрел, тройка расстрел, тройка расстрел. Вы, выжившие, дети стукачей и те, кто закрыл рот и молчал, и смотрели на то, как убивают ваших соседей, ваших коллег по работе, вы имеете право осуждать кого-то. Вы должны, как дети нацистов, сидеть и в ужасе, и передавать детям: «Боже мой, как же стыдно, что я молчал, что мои родители молчали». Дети, никогда не повторяйте это, не допускайте, чтобы к власти пришли нацисты, коммунисты и вообще сторонники тоталитарного. Понимаете? Вам должно быть стыдно, а вы осуждаете тех. Вы защищаете палачей и осуждаете жертв за то, что они сказали, что они жертвы. У вас совесть есть вообще? Посмотрите, 20 лет бойни, 20 лет уничтожения собственного рода с 18 по 39 год. Миллионы, десятки миллионов убитых. Нацисты убили меньше. Нацисты убили меньше. Но нацизм весь мир осуждает, и вы в том числе. А своих, да, свое дерьмо не воняет, да? А своя кровь на ваших руках уже не другая, она просто красочка. Так, у нас Ирина Анатольевна Бондаренко, она просто представляет управление з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, і там якраз ота топонімічна комісія, на яку тут посилалася, я просто впевнений, що вам є що сказати. Шановний глядачу, я бачу ваш дзвінок, зараз закінчиться коментар нашого експерта, ви обов'язково будете в ефірі. Ну, я хочу по поводу дзвінка сказати, я взагалі-то родилась в 56-му году, і я з вами не согласна, мої родители не были стукачами, понимаете? И извините, вы не знаете, кто молчал, да, и что говорил. Простите, я вас не перебивала. Саша, давай. Поэтому давайте все-таки к людям относиться с большим уважением. У каждого в семье есть свои какие-то больные темы и есть своя история. И историю надо действительно как-то учить. И этому учиться, а не забывать, и каждому поколению мы... Вот смотрите, мы говорим коммунизация, сегодня мы говорим декоммунизация, что изменилось? Мы опять что-то навязываем, вместо того, чтобы мы плавно подводили людей к каким-то историческим датам, каким-то нашим великим там людям, которые внесли в историю что-то действительно значимое, и тогда бы его название и именем его улицы не вызывало бы ни у кого сомнений.
мнение. Вместо того, чтобы действительно снимать какие-то интересные фильмы, потому что в детстве мы воспитывались на фильмах. Давайте, была действительно выстроена эта идеологическая политика. Сегодня мы пытаемся такими же методами, правильно сказал Кирилл, большевистскими, навязывать кому-то свое мнение. Я считаю, что праздник может стать только тогда, когда человек сам захочет. Вот у нас день памяти жертв Голодомора. Сколько людей добровольно сами пропустили через себя вот эту действительно трагедию украинского народа, добровольно, а не по обязаловке, приходят к этому памятнику. Я знаю людей, которые берут своих маленьких детей и идут, и приучают с детства этих детей просто поклониться в этот день памяти тех людей, которые вот невинно были убиты. Вот если мы пропустим через душу каждого гражданина вот эти события, когда он сам захочет прийти к этому месту поклониться, мы действительно добились вот той самой декоммунизации. А навязать у нас ничего с вами не получится. По топонимике я расскажу отдельно. Дякую. Я щиро вдячний нашій глядачці, бо вона просто задала такий ритм, такий накал нашої дискусії, що якби не цей дзвінок, напевно, ми ще досі розганялися б. У нас є ще один дзвінок. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Добрый вечер. Я уроженка города Николаева, его очень люблю, интересуюсь его историей. Принимала участие в голосовании, посвященному процессу декоммунизации, переименованию улиц. У меня такой вопрос. Всем известно, что Николаев возник как город судостроителей и был известен во всем мире именно благодаря своим заводам и благодаря кораблям, которые бороздили, как тогда говорили, все океаны нашего земного шара. Это часть истории нашего города, и, думаю, отрицать это тоже никто не будет. Так почему же исчезло название, как стадион судостроителей, площадь судостроителей называется теперь фестивальная. Ну, дворец культуры судостроителей, может, это как-то и оправдано. Ну вот, все-таки стадион и площадь, я считаю, это несправедливо. Может, это своего рода нивелирование сознания, как выразилась одна уважаемая участница, немножко по другому поводу, по другой ситуации. Может быть, я не права, надеюсь, что квалифицированные специалисты, сидящие в студии, смогут меня переубедить, если это не так. Спасибо. Я, конечно, не знаю, чем руководствовались при переименовании некоторых наших топонимов, связанных с судостроением. Однако мне кажется, что это, наверное, просто было сродни тому чувству, когда в доме повешенного не говорят о веревке. Знаете, говорить о Николаеве сейчас как о городе судостроителей, наверное, можно только с чувством очень желчного сарказма. Но, опять-таки, это исключительно мое личное мнение, которое, в общем-то, я озвучиваю исключительно в дискуссионных целях. Тарас Дмитриевич, у вас было что сказать? Да. Що стосується назви центрального стадіону, ви знаєте, що його зміна відбулася у 90-ті роки, відповідно до зміни назви футбольного клубу. У нас стадіон називався «Евісом», якщо пам'ятаєте, а потім, щоб вже не гратися в ці забавлянки, то залишилася назва центрального стадіону. В зв'язку з тим, що він є комунальною власністю міста Миколаєва, м'яч на стороні міського голови, це його право, він може назвати як завгодно, тим паче він є одним із тих, хто отримує футбольну команду «Суднобудівник», будь ласка. Я думаю, що миколаївці з величезним задоволенням це підтримують. Ми говоримо про муніципальний футбольний клуб, а є приватний футбольний клуб «Суднобудівник», який утримує в тому числі мер міста Миколаєва. Це перше. Що стосується усіх інших ініціатив, я думаю, що я не погоджуся з окремими колегами в тому, що недостатньо проводиться роз'яснювальної роботи. Хочу нагадати, що разом з обласним телебаченням протягом 2 років, разом із нашими істориками протягом 3 років, разом із нашими патріотами, філологами, гуманітаріями наших вищих навчальних закладів, ми 25 років чимось займаємося і намагаємося достукатися до окремих чиновників. Сьогодні ми презентували 60 відеофільмів із серії «Реабілітовані історії до 25-річчя», загальнонаціональної програми «Реабілітовані історії». Миколаївщина – перша область в Україні, яка запропонувала відеоверсію своєї історії забутої, чорної, трагічної, жорсткої 20-го століття. Я думаю, що дякуючи тому і обласне телебачення, і група авторів
будуть впізнаваними і будуть підтримані колегами з інших областей. До речі, Миколаївщина одна з небагатьох областей, де з обласного бюджету виділяються кошти на фінансування програми і реабілітовані історії, і книга пам'яті України. По-друге, я все-таки ставлю риторичне запитання і до нині ж складу депутатів Миколаївської міської ради стосовно античного поселення Дикий Сад. Мені, якщо чесно, соромно, що в місті Миколаєві, в центрі міста, ровесник Трої перебуває в такому занедбаному стані. Хоча в той же час у нас вирішуються земельні питання, у нас питання стосовно багатьох інших речей, декомунізація не до того. Я пам'ятаю, що в 90-ті роки була запеклою ідея зробити там музей під відкритим небом. Але сьогодні, я так розумію, незручно депутатам міської ради говорити про те, кому належить ця земля. Так само, як незручно сьогодні депутатам Миколаївської міської ради говорити про те, кому надано в оренду дозвіл на автопарковки біля інтернаціонального кладовища. Всі спостерігають за тим, і я відверто противник відкриття ресторанів біля наших пам'яток культури, архітектури. Ми говоримо безпосередньо про ресторан «Мафія», який знаходиться біля пам'ятки культури місцевого значення. Я проти того, щоб сьогодні різалася земля неподалік від тих об'єктів, які складають величезну історію. Але в той же час ми повинні знати, що місцеві ініціативи, вони виконані, але в той же час повинні виконувати ініціативи окремих власників. Я хочу, щоб була або змінена концепція функціонування суднобудівного заводу 61-го комунара, на якому ремонтується один корабель на рік, або повинно бути прийнято рішення стосовно ефективного використання його земель і відкриття індустріального парку. Цих питань надзвичайно багато, тому я думаю, що декомунізація, вона насправді, вона започаткувала величезну дискусію і роботу, але просив би не плутати це із відкриттям скриньки Пандори. Насправді, такі речі треба робити професійно, ефективно, і я прошу і міську владу, і обласну раду підтримувати ініціативи професійного середовища, науковців, які готові сьогодні допомагати і працювати. Дякую. Тут наш глядач пише, що, напевно, треба було у Германії 45-го року протягом 25 років проводити денацифікацію поступово та повільно, щоб нікого не ображати. Я обіцяв, що я буду озвучувати коментарі наших глядачів. Будь ласка, є глядач, який сам оголосить свою думку. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Добрый вечер, уважаемая студия. Добрый вечер. Я немножечко вашего внимания, только конкретный пример. Во-первых, очень поддерживаю то, что вы делаете по декоммунизации. Наш город, разная Украина, мы повинні бути Україною. А за Бішове, десь в 67-му році, центральна Україна, прибігаю я, бабушка, мене прийняли в комсомол. І значок Леніна в мене тут на фартуху шкільному. Бабушка так гляне, каже, поцілуй свого Леніна в одне місце. Ну, вона сказала куди. Я так злякалася, потім я вже до неї пристала, кажу, бабулька, чого ж так? А вона каже, одна причина. Було багате село, гарне, поки не прийшли більшовики. Тоді стало бідне, нещасне, а в 33-му році дві третини виздихало. Як це можна було любити? І зараз хто любить цей більшовизм? Я вже зараз на пенсії. Так що я вас дуже підтримую. Молодці. Міняйте Миколаїв в кращу українську сторону. Дякую. Ну, принаймні, ми відтепер знаємо, що не тільки та глядачка, що першою до нас дозвонилася, а представляє позицію миколаївців у цьому питанні. Я бачу усі руки, втім, у нас просто є декілька дуже цікавих сюжетів, і я боюся, що ми їх не подивимося. Тим більше, що цим сюжетом з одного боку я хочу продовжити вашу думку щодо монументальної пропаганди, а з іншої підвести до виступу Валерія Валерійовича Чернявського, який ще допоки мовчить, досі мовчить. Але я впевнений, що після того, як побачить рідні стіни, обов'язково включиться в нашу дискусію. Будь ласка, сюжет про пам'ятники. Ніколи не здогадаєтесь, на що ви зараз дивитесь. Це Ленін у куріні. Принаймні те, що залишилось від колись величного та значущого ідола радянської епохи. Монументу наймудрішому та найлюдянішому з людожерів. В Україні було встановлено понад 5 тисяч пам'ятників Володимиру Ульянову. В нашому місті перший монумент вождю пролетаріату з'явився у 20-х роках минулого століття.
Зображення цього пам'ятника в нас не зберіглося, але дуже відома така історія, що не тільки пам'ятник тоді встановили, а навіть хотіли поміняти назву нашого міста Миколаїв на Вірно-Ленінську. Але Верховна Рада тоді цей проєкт відхилила. Цей пам'ятник проіснував до початку війни, а потім був зруйнований фашистами. В 46-му році на місці зруйнованого пам'ятника було встановлено новий монумент Іллічу. Якщо перший пам'ятник був побудований на п'єдесталі із взятого від пам'ятника Грейву, відомого нашого адмірала, то і цей пам'ятник теж був встановлений. А в 57-му році, коли готувалися до річниці Жовтневої революції, цей другий пам'ятник подарували місту Первомайську разом із п'єдесталом. І збудували вже новий пам'ятник, який сьогодні зберігається на подвір'ї нашого краєзнавчого музею. Щодо усунення пам'ятників вождю було чимало протестів серед глобальних інтернаціоналістів та людей, для яких Ленін є своєрідною релігійною постаттю. Творча еліта вважає, що не треба нищити мистецькі твори, якщо вони справді виконані на високому естетичному рівні. Можливо, їм місце у спеціальних музеях, які будуть цікаві прихильникам тоталітарного режиму. Ці пам'ятники мають бути збережені, хоча міняються в нас погляди на історію. І тим паче, що на базі нашого музею сьогодні працює виставка. Вона була створена як репетиція до музею політичної історії. При течі вольності святої, де ми даємо ретроспективу цієї політичної боротьби за незалежну Україну. І оці пам'ятники чи алея там радянського модернізму, чи як воно буде називатися, не знаю, але вони могли б зайняти місце у цій експозиції політичної історії нашої країни. Що стосується зміни кумирів та знесення пам'ятників ідолів, дамо слово нашим гостям та експертам у студії. Панове, я бачу, що наша сьогоднішня дискусія набирає таких жвавих і швидких обертів, що експерти ще трохи вже почнуть чубитися. Втім, Валерій Валерійович Чернявський, він завжди такий спокійний, але не менш парадоксальний, ніж пан Євсеєв. І я думаю, що побачивши ваших співробітників, побачивши полянки вашого музею, де Ленін відпочиває в Україні, вам, напевно, буде що сказати з цього приводу. Я не буду комментировать Ленина в шалаше, все-таки это не моя компетенция отвечать на столь щекотливый вопрос, но однако я бы хотел отметить такую загадочную вещь, вот кому интересно, есть замечательная книжка норвежского исследователя Яна Асмана, вот как раз там он рассматривает, что есть монумент, зачем он нужен и как его фактически используют в политических нуждах, начиная с очень дремучих времен. Ну, он отслеживает вплоть до Рамзеса III этот процесс. А монумент – это фактор власти, фактор воздействия на массы. Но одновременно с этим это элемент культуры, который также, опять-таки, интегрируется в городские ландшафты, интегрируется в материальное, культурное достояние народа. Вот, к сожалению, со времен Великой Французской революции заложилась такая модерная практика массовой борьбы с памятником. Это совершенно такой европейский тренд раннего модерна, когда фактически при якобинской диктатуре наиболее левое крыло революционной Франции стало ходить фактически по символике монархистской, королевской Франции. Слава богу, якубинцы были при власти недолго, поэтому урон Франции был нанесен относительно небольшой, большевики были при власти дольше. Вот мы, если возьмем наш юг, у нас, к сожалению, сохранился один дореволюционный памятник в Одессе, это памятник Михаилу Воронцову. В принципе, все остальное это являются новодельные монументы. Я просто веду к чему, что в принципе вот у нас сложилась парадоксальная ситуация, когда прошла смена власти, но у нас не было опять-таки вот этого вот борьбы с монументами. То есть он отсрочился на 25 лет.
практически. В чем фишка? Я понимаю этот процесс несколько не так. Дело в том, что мы неправильно немножко, мне кажется, саму проблему декоммунизации понимаем. Декоммунизация состоялась, мне кажется, что еще в перестроечные годы. А все остальное, что мы наблюдали, это борьба с фантомами преимущественно. Почему? Потому что если мы обратим внимание на наш процесс политический в Украине, у нас просто использовался образ советского прошлого, как метафора дешевой колбасы, как метафора социального блага. И просто когда в целом у нас после событий революции утвердилась группа, которая в принципе оппонировала этому политическому лагерю, у нас произошло то, что в принципе произошло в такой достаточно резкой форме достаточно, как это сказать, с опозданием. Но все же я бы хотел бы разделить две вещи. Этим можно заниматься, отрабатывая какую-то политическую задачу, цель во время политической конфронтации. Это совершенно нормальное явление. Но можно этим заниматься цивилизованно. Вот я считаю Одесса, яркий пример. Вот у нас, допустим, Екатерининская площадь, где восстановлен памятник Бориса Эдуардса, основателем Одессы. Ранее там стоял памятник матросам революционным с броненосца Потемкина, который тоже одесситам понравился, как-то интегрировался в городской ландшафт, так вот его смогли перенести в таможенную площадь, где он до сих пор существует. Я считаю все-таки, что нам надо относиться немножко цивилизованнее к вопросу любого нашего прошлого, даже самого неоднозначного. Почему? Потому что результат в целом такой массовой борьбы с историческим прошлым, исторической символикой, это хорошо уже прошел Советский Союз, когда у нас, по сути, вот, допустим, возьмем такого историка, как Покровский, это главный теоретик и методолог, по сути, ранней советской историографии. У него история Советского Союза состояла, это 15% общего материала до начала социалистического революционного движения в России, а все остальное это социалистическое движение и революционные события. То есть фактически выпал целый кусок прошлого. У нас, к сожалению, вот такая тенденция есть. Мы утратили улицу имени Владимира Васляева. Я считаю, что вот это как бы из этой оперы проблема, и нам все-таки надо немножко более, что ли, критично относиться и к законам, которые спускаются к нам, и все-таки немножко все-таки выбирать из советского прошлого те символы и образы, которые нам значимы, дабы у нас не получилась такая ситуация, как у Попровского. Спасибо. Зрители пишут, что у вас блестящий слог, и каждый раз, когда вы берете слово, они заслушиваются. Именно поэтому я вас не перебивал, невзирая на исчерпанный ваш регламент, дабы доставить удовольствие тем зрителям, которых вы радуете своими выступлениями. Но все-таки прошу вас, пожалуйста, господа, следить за регламентом. Игорь. Да. Вот, в принципе, я тоже заслушался предыдущего оратора. Вот, что я хочу сказать? Я очень, очень коротко постараюсь. По поводу памятников, убрали, не убрали, что изменилось. Вот мы же видели, да, в первом сюжете, что в головах у людей. И, в принципе, в этом ничего удивительного нет, и это будет еще не одно поколение, я уверен, потому что, вот такая ситуация, да, люди не видят будущего, перспективы, то есть они меряют все, как правило, ну, большинство людей, назовем это так, или большая часть, меряют все карманом, кошельком, желудком. Ну, так получается. Ну, ничего нельзя с этим поделать. Кроме того, например, был, как это правильно сказать, бюст Чигрину, да, возле автовокзала. Ну, вот его убрали. И что? Как была мусорная свалка на автовокзале, вот там, так она и осталась. И люди ведь это тоже видят. И задают и сами себе вопрос, и задают вопрос вот специалистам, либо знакомым, друзьям, неважно кому, вокруг задают вопрос. Ну вот памятник убрали, а что изменилось? Ну хотя бы подмели там, ну хотя бы на месте этого памятника скамеечку поставили. Ну и так далее, и так далее. И вот эти аналогии, их можно проводить по всей стране. Ну если мы говорим о нашем городе, о Николаеве, то можно и в Николаеве проводить. Вот что-то убрали, а вместо этого во что?
Ну вот закон как бы вступил в силу, а где таблички новые, да? Вот я вчера на Фейсбуке, ну такое без указания там одного из николаевских сайтов, просто скриншотик сделал, значит, вчера один из николаевских сайтов, не буду говорить название, напечатал такую себе, ну, такую себе обычную коротенькую заметку о некой аварии, которая произошла на пересечении двух там улиц, да, и там начинается перечисление, там, улица машина ехала с улицы Дзержинского, завернула на проспект Ленина, потом что-то на Комсомольской, то есть вот эти названия. Я себе думаю, подождите, если журналисты так относятся к этому, то люди, которые это читают, как они должны к этому относиться? Если они, им говорят, эти улицы уже переименованы, все. А кто это слышит? До недавнего времени в любом троллейбусе или в трамвае, когда объявляют остановки, запись была, да, все те же улицы были, что Дзержинского, Комсомольская, проспект Ленина, Советская. Проедьтесь в любой маршрутке, что просят водителя, где остановить? Остановите на Советской, пожалуйста. Практически никто не просит там Соборную и так далее. То есть у людей в головах будет это сидеть до тех пор, пока им не дадут что-то взамен. Взамен пока ничего не дают, кроме призывов к тому, что нужно быть патриотом, что нужно ненавидеть коммунистов, что это бы все было плохо и так далее. И очень маленький еще момент, чтобы я уже дальше не занимал время. Что я хотел еще сказать. У нас получается так, к сожалению, либо не знаю, как это назвать, что вся наша история, все, что мы хотим дать и нынешнему поколению, и будущим поколениям, основано на трагедиях, на трагических событиях. Вот когда мы параллельно с трагическими событиями будем предлагать, пусть даже из советского прошлого, нам что, нечем гордиться? Николаевцам что, нечего показать? У нас что, нет и не было никаких умов, достижений, изобретений и так далее, и так далее? Это что, все были просто оголтелые коммунисты, потомки палачей? Ну, глупости. Понимаете? А мы пытаемся современную историю замещать трагическими событиями, о которых мы не знали. Да, они были. А параллельно что? Вот, собственно, все, что я хотел сказать. Спасибо. Вот Ирина Анатольевна с одной стороны говорила о том, что я всех вижу, всем дам нам слово, что вот люди пропустили через себя, да, дату Голодомора, и, ну, не как, даже не столько дату, сколько, ну, дата-то условная, да, сколько вот понятия Голодомора, и идут туда. И вот к вопросу об именах, да, вспомните, они собирались напротив памятника, ну, по одной версии чекистам, по другой милиционеру, НКВДисту, да, шли по улице Ленина, по проспекту Ленина, минуя улицу Дзержинского, Комсомольскую, слегка оставляя в стороне Володарского и парк Петровского, и в конце концов приходили к траурному кресту. Наверное, что-то действительно вот с когнитивным диссонансом у нас происходило. Вот о когнитивном диссонансе сюжет Татьяны Милякиной. Заміна однієї пануючої ідеології неодмінно провокує знищення ідолів попередньої доби. Саме науковці, краєзнавці ще під час активного обговорення процесів декомунізації на вітчизняних теренах розділилися у поглядах. Чи варто політику будь-якого періоду перетворювати у географію з конкретними назвами на честь конкретних осіб? Адже хто як не експерти розуміють, що таке неоднозначність ролі особистості в історії? Во всем этом переименовании лежит опять та самая политическая подоплека. Тут большая печаль. Да, была революция, да, есть война с Россией. А есть еще масса сопутствующих факторов, которые, так сказать, подвигли наше правительство, нашу Верховную Раду к процессу декоммунизации. Закон України засуджує комуністичний та націонал-соціалістичний тоталітарний режими. Обидва вони знищили в Україні від 14 до 16 мільйонів чоловік. І творили це конкретні люди. Традиція називати вулиці іменами політичних та культурних діячів розповсюдилась від становлення більшовицької влади. Серед її представників чимало «гідних» в лапках прикладів для увічнення пам'яті.
Ось хоча б Яків Свердлов – радянський діяч, голова ВЦВК. До Миколаєва не має жодного відношення, на відміну від Троцького. Той хоча б у Миколаєві навчався. А ось до встановлення червоного терору, до встановлення політики розколу села на два ворогуючих табори – бідняків і куркулів, до розгону установчих зборів має безпосереднє. Ще один радянський діяч – народний комісар внутрішніх справ Петровський. На його честь у Миколаєві був названий парк відпочинку. Став автором історичного документу в 1918 році. Наказ про заручників. Ним дозволялося радянським органам політичної розправи брати заручників з буржуазії і офіцерів, і їх родин. И, цитую, «при малейших попытках сопротивления должен приниматься безоговорочный массовый расстрел. Местные губисполкомы должны проявлять в этом особую инициативу». И выявлял их тысячи расстрелянных. Згадаем слова Мартина Латца про необходимость насилия. Не шукайте доказів вини. Ви задавайте питання, якого вони виховання, якого соціального походження, якої освіти. Це і повинно бути основним для винесення вироку. До речі, ті, хто відстоює пам'ятник чекістам в Миколаєві, може просто поцікавитись архівними документами про діяння цього славетного органу. Це також справи конкретних осіб. Щодо історичних фактів і особистості вже більш пізнього періоду, часів Другої світової війни, періоду національно-визвольних змагань на Україні, тут також не все однозначно. І не тільки тому, що певна частина нашого краю негативно ставиться до діячів ОУН-УПА. Справа в героїзації одних і майже забуття інших. Приклад – лідери ОУН-УПА Степан Бендера і Тарас Бульба-Боровець. Саме з ім'ям останнього пов'язують створення Української повстанської армії «Поліська Січ». Історія конфлікту між двома лідерами – справа окремих історичних досліджень, коли одна національна визвольна ідея – ліквідація на Україні будь-якого окупаційного режиму – досягалася різними методами і шляхами. Конфлікт між збройними формуваннями Бульби-Боровця та Бендери стався через неузгодження питання про політичний центр керування УПА. На думку деяких істориків, у внутрішньому протистоянні перемогли більш жорсткі і безкомпромісні методи боротьби Бендери-Шухевича. Для Бульби-Боровця виявився несприйнятним метод тотального знищення як за національним принципом, так і всіх, хто визнав радянську владу. За що ви боретесь? За Україну чи вашу ОУН? За українську державу чи за вашу диктатуру в цій державі? Запитував він у відкритому листі від 10 серпня 43-го року керівників бандерівців. Ну а після декомунізації на мапі України з'явилося чимало вулиць, проспектів на честь Бандери і одиниці на честь Поліської Січі і її отамана. І цей приклад також поле для дискусії про роль особистості в історії. Що сьогоднішня програма буде певним чином провокаційною, і це добре, бо саме у спорі народжується, якщо не істина, то принаймні думка починає сяяти різними гранями, а не лишається закоснілою і такою, яка вже вклалася нам в голови, і ми навіть не думаємо про те, чи вона відповідає дійсності. Ви хотіли, Ірина Анатоліївна, щось сказати? Будь ласка. Во-первых, я хочу сказать, что не по улицам, а вы обращались с депутатом городского совета. Я должна сказать, что депутат городского совета на сегодняшний день, депутатский корпус, поддерживает наше управление культурой и наше отдел охраны культурного наследия. И по Дикому саду вопрос будет решен, он решается, не так все быстро делается, как хотелось бы. Поэтому тут уже обвинений, наверное, не надо к нашему депутатскому корпусу. Что касается названий улиц, комиссия по топонимике Николаева, она старалась достаточно толерантно подойти, учитывая мнение различных слоев населения, скажем так. То есть даже вот те звонки, которые были в студию, видно, насколько разношерстное это мнение. Но тем не менее, выйти на какую-то такую золотую середину, я считаю, что нашей комиссии удалось. И не все. У нас были споры действительно с организацией «Символы Николаева». И у вас есть историки, и в комиссии по топонимике тоже не просто люди зашли с улицы, это тоже историки, тоже достойные люди. И я думаю, что вот те названия, которые были избраны этой комиссией, горожане в большинстве своем их и поддержали.
Что касается памятников, давайте все-таки, у нас нет в городе Николаеве памятников чекистов. Вот когда мы говорим о том, что журналисты называли неправильно улицы, вот говорили, да, вот то же самое, когда мы готовим какой-то материал, надо правильно, потому что любая ваша фраза, это уже, ну, как бы настраивает жителя на восприятие той или иной темы. У нас есть памятник милиционерам, которые погибли в борьбе там за отечество, и ну, наверное, человек, который воевал на фронтах, как мы раньше говорили, Великой Отечественной войны, сегодня говорим Второй мировой войны, он, наверное, воевал за свою родную землю, за свою семью, за свой город, за ту же Украину, в конце концов. Поэтому давайте тоже не перекручивать события. Действительно, история Украины полна трагических событий и, тем не менее, действительно величественных событий. И поэтому вот не надо сегодня вот так вот говорить, вот это плохо, это хорошо. Есть где-то золотая середина. И давайте уважать, ну, чувства людей, их мнения, и постепенно, действительно постепенно, ну, доводить до них те знания, которыми обладают историки. Почему? Вот есть прекрасно много фильмов, ну хорошо, давайте их показывать. Вот, ну, хотелось бы больше их видеть, в том числе на телевидении. Но там, где указано правильно, не памятник чекистам, а памятник павшим милиционерам. Вы же тихонечко вот так закладываете в сознание людей неправильную информацию. Обратите внимание, во-первых, я все-таки сказал, что то ли чекистам, то ли милиционерам, потому что, ну, разные версии, и как-то очень трудно человека в буденовке воспринимать как участника Второй мировой войны. Ну, я думаю, что на самом деле, вероятно, вот эти вот самые художественные формы, ну, так уж у нас ассоциируются, что они скорее вызывают образ Дзержинского, который ходил в длинной шинели, и, собственно говоря, у которого на постаменте его памятника, если помните, там как раз вот щит и меч были, нежели воина Красной Армии в каске и с автоматом ППШ. Есть у Ларисы Леонидовны комментарий, который, я думаю, внесет кристальную ясность в историю с памятником. Уж она-то точно знает. Я абсолютно не о памятнике, у нас есть другие объекты, которых сильно спорили. Библиотека Гмырева, да, и у меня был... Просто такая ситуация была, когда я написала о Стрельском, Вячеслав Ильич Стрельский, и мне написали в Фейсбуке, ця людина писала доноси. Вот. Я как бы думаю, ну как же так, это же историк Украины, да, джерелознавець и так далее. И вот исследую историю нашего архива, и ситуация такая. У нас архив был дважды уволен, у нас куча архивистов репрессированных, расстрелянных и так далее. Вот. За что? За тот Черноморский архив ситуация была, когда его вывозили, а архивисты боролись, чтобы оставить эти все документы в Украине. И потом в 1938 году Стрельский пишет, что в нашем архиве в Николаеве працювали одни украинские буржуазные националисты, шкідники и так далее. И до 1935 року, от нарешті їх всіх вимили з архіву, от там і про Федровську, і про Лагуту, і про Каткова, і про Костіна, ну, багато людей, які втратили просто життя. А в чем причина? Почему? Начинаю раскапывать, почему. Да, Стрельский приехал сюда, ведь его, кто его отец, он кругом пишет, мой батько селянин, насправді его батько не селянин, а приватный секретарь князя изъеденного Дондукова. И когда там была в Черноземной области дело краеведов знаменитое, когда там 115 человек было расстреляно, они бегут в Грозный, после Грозного он оказывается в Москве, после Москвы заканчивает историко-архивный, оказывается у нас в Николаеве. Он прячется в Николаеве вместе со всей своей семьей. В 36-м году отец решает, что ему надо вернуться в Курск. Вот. Он приезжает туда, он в списке, его сразу же арестовывают и расстреливают. И Стрельский в 37-м году, естественно, просто защищается. Вот. В 38-м, да, он защищается, он пишет все эти, он три биографии написал в один день, в котором три разных версии изложил в своем отце. Как подойти объективно к этой ситуации? Писал он доносы. Почему он дал такую оценку? Он себя спасал. Ну как подойти? С тем же Гмыревым.
Как подойти? Острельского, кстати, я не знаю, назвали же улицу? Нет, не назвали, но предложение было. Вот. К тому же Гмырёву. Тот же Гмырёв не дожил до революции. Так, это молодой парень, который, в общем, писал стихи о любви, но так как он там из бедных был, вот его, в честь него там назвали. Он к этому времени уже умер. Его в советское время сделали пролетарским поэтом. Он об этом не знал, да. Теперь его как бы нужно библиотеку переименовать, потому что он был пролетарским. Это все очень спорные вопросы. Давайте будем смотреть в корень, в причины, кто был чем, почему он так поступил, что им двигало, а потом будем выносить решение. Ну, я должен сказать, что как человек, учившийся в педагогическом институте, ходивший в институт мимо сквера и мимо памятника Гмырёва, ну и, в общем-то, как филолог, знакомый с его стихами, могу сказать, что главная заслуга Алексея Гмырёва перед русской поэзией было то, что он рано умер и мало написал. Пожалуйста, по минуте, уважаемые историки, вот каждому из вас по минуте, потому что времени мало, есть еще сюжеты, есть неговорившие люди, пожалуйста. Вот у нас, наверное, не случайно появился в кадре памятник павшим милиционерам, и было действительно подмечен один важный факт, он выполнен в совершенно такой типичной революционной большевистской символикой, но есть нюанс. За этим памятником идет своя собственная история, которая, в принципе, делает его уникальным и чрезвычайно важным для города. Обстоятельства, как он был установлен. По-моему, это был 1977 год, я точно могу не знать, могу ошибаться, но в чем была соль? Он был установлен на пожертвования милиционеров, которые сами собрали должную сумму. Была отлита фигура в литийном цехе нашего Черноморского судостроительного завода, и впоследствии вот таким образом мы получили этот памятник. Я полагаю, вот это обстоятельство, оно 10 раз нас может подтолкнуть к тому, чтобы сделать исключение. Спасибо, пожалуйста. Пам'ятник чекісту чи пам'ятник погибшим міліціонерам. Чомусь до 2012 року спокійно в усіх засобах масової інформації цей пам'ятник називали пам'ятник чекісту. В усіх матеріалах, що стосувалися творчості скульпторів Макушиних. І ні в кого це не викликало на той час роздратування. Як дійшла черга до виконання закону про декомунізацію, стала активно фігурувати офіційна назва цього пам'ятника. Як його захищали міліціонери в Фейсбуці, були коментарі навіть до такої ступені, що от ми, ветерани міліції, візьмемо автомати і станемо навколо пам'ятника, будемо його охороняти. Чомусь ця сама міліція, в які обов'язки входить слідкувати за порядком, нічого не вдіяли. Коли вандали 2 роки тому, а потім рік тому, зруйнували меморіальний комплекс біля кільця на заборі старого кладовища. Меморіальний комплекс репресованим. 3 дошки було. Спочатку 1 розбили, потім 2 розбили. Мало того, ще обмалювали свастикою і американським доларом. То вибачте, а ставлення до такої пам'яті жителів Миколаєва? Дякую. Так би мовити, у скарбничку Валерія Чернявського можна сказати, що як би там цей пам'ятник називався, втім, я точно достеменно знаю, що чекісти, саме чекісти, тобто співробітники СБУ там, чи КДБ колишнього, вони не вважають цей пам'ятник своїм, вони на свої свята ходять до пам'ятника Лягіну. Тобто в їх уяві саме цей пам'ятник є, так би мовити, місцем для їх зборів. Можливо, це дещо може знову ж таки додати. Втім, я думаю, що Будьонівка, Довга Шинель та
щит і меч, ну, не можуть не викликати певних асоціацій. Тарас Дмитрович, будь ласка, потім ще наші історики, будь ласка. Я просто пропоную закрити дискусію по пам'ятнику, який ми зараз обговорюємо. Я підтримую Валерія Чернівського в тому, що справді він побудований був в 77-му році на народні пожертви співробітників міліції, а також родин загиблих правоохоронців, це перше. По-друге, він був виконаний виключно із місцевого матеріалу. По-третє, треба зрозуміти, що історія правоохоронних органів, вона знали органи поліції, органи міліції, і в різний період були різні структури. Найкращий варіант для виходу з цієї ситуації, я тримав в руках паспортні дані на цей пам'ятник, я пропоную їх оприлюднити, для того, щоб не виникало жодних запитань. З того, що я пам'ятаю, це пам'ятник загиблим працівникам, співробітникам правоохоронних органів. На кошти він офіційно так називається. Що стосується символіки, яка була використана, ну вибачте мені, але в стилі соцреалізму, монументального соцреалізму в Миколаєві, Миколаївській області таких об'єктів було предостатньо. Що стосується інших об'єктів, я думаю, що ми повинні в цій дискусії все-таки задати тон до подальших дискусій в нашому місті, в Миколаївській області, що насправді процес декомунізації не завершено. І він стосується, я тут підтримую своїх колег, не тільки назв вулиць, не тільки монументів, але все-таки зміни свідомості тих історичних культурних маркерів, які, на превеликий жаль, не змінилися. Люди повинні обговорювати не тільки назви вулиць, вони повинні обговорювати і українську історію, обговорювати сучасні події, а не тільки слідкувати за тим, як ростуть ціни і зростають ціни там, на насіння у наших бабусь. Бо насправді, от, якщо говорити про відродження окремих маркерів, ми в 2014 році з Іриною Анатоліївною обговорювали питання, як би нам повернути з міста Первомайська, який, можливо, стане колись Богополем, можливо, Орликом, можливо, Голтою, як би нам звідти повернути оригінальний постамент пам'ятника Грейгу. І мені би дуже хотілося, що це буде на подвір'ї краєзнавчого музею, що це буде десь у центрі міста, але все-таки пам'ятник людині, яка зробила це місто справді європейським, розбудувала його, зробила досить достойним і солідним корабельним флотським центром, щоб ця історія справді повернулася. Ми не обговорювали сьогодні в тому числі питання і того, наскільки якісно відбувався процес декомунізації. Я не погоджуюсь із тим, що центральна вулиця міста Миколаєва, яку чомусь назвали проспектом, хоча це бульвар, мер легким розчерком пера вирішив назвати центральною. Я вважаю, що це питання мало побогорювати в тому числі також, бо Миколаїв, знову ж таки, це не тільки столиця суднобудування, це ровесник Трої, це місто з успішною козацькою історією, з історії 20-21 століття. І ця назва мала б об'єднати різні вікові часові паралелі, різні цивілізації і стати все-таки місцем єднання і соборності українців різних поглядів, етносів, культур і рас. Тому, власне, в цьому розумінні повинен бути якийсь елемент соборності, єдності і величезної перспективи. Дякую. Я зараз надам слово усім, кому обіцяв, втім не можу не зачитати, як я також обіцяв, коментар одного з наших глядачів. Мова йде про адмірала Грейга. Кто-то питається проталкивать ідею встановлення пам'ятника, а з ними всього надумано положительного, що було привнесено в своє время Російської імперії. Очевидно, що річ не столько о вшануванні пам'яті адмірала, сколько о проталкиванні ідеї русского мира. Для них Николай завжди должен бути нерозривним з Москвою, Петербургом, а на самом деле быть у них на подтанцовке. Восстановление памятника героям 12-го года в Аркасовском сквере, место обговариваемого осветянами, еще одно тому подтверждение. Ну, читаю, как есть. Фигура Грейга для этой цели будто бы подходит. Его младенцем крестила Екатерина I, при этом пожаловала сразу звание мичмана. Но ведь всем известно, что к чему привело восстановление памятника этой даме в Одессе несколько лет назад. К майской бойне с 52 погибшими. В 2014 году, как нам не повторить ошибок Одессы? К тому же, в биографии Грейга много негативных моментов, чего стоит только личность его адъютанта Вавилова, в собственности которого как-то случайно оказывали земли, которые позднее срочно становились востребованными для Николаева, ну и так далее. То есть, чем дальше мы копаем, вот, да, вот мы говорили, а сюжеты показывали об именах, тем больше неоднозначных трактовок у нас возникает. И вот я слышу уже такое какое-то возмущенное хмыканье, едва зашла речь о Грейге. Очень хотелось бы услышать мнение, в том числе и об отдаленных последствиях от подобных памятников, потому что, ну, в конце концов, Глазенаб, да, там все. Ну, история-то, куда же денешься от нее?
А вот, оказывается, могут быть и отдаленные последствия, по крайней мере, как считают некоторые наши зрители. Тарас Дмитрович, если коротко, потому что вот у нас уже там ждут. Бо якось воно так співпало, мій виступ із реплікою стосовно адмірала Грейга. Я все-таки переконаний в тому, і історики можуть підтвердити, що пам'ятник адміралу Грейгу був побудований за народні кошти, з ініціативи Миколи Аркаса. Микола Андрійовича Аркаса, на той час військового губернатора міста Миколаєва, адмірала. Тому я думаю, що в цьому розумінні треба бути максимально толерантним, бо з Грейгом асоціюють не тільки хто його хрестив, не тільки хто у нього була цивільною дружиною, через яку, по суті, він повернувся до Санкт-Петербурга. Але дякуючи Грейгу, місто отримало перший водогін, місто отримало першу астрономічну обсерваторію, яка, потрапивши до попереднього списку пам'яток культурної спадщини ЮНЕСКО, туди так і не потрапляє. І багато інших речей. Так само Аркас був російським царським адміралом, але на честь його у нас є Аркасівський сквер, так само, як і Манганарівський, і так далі, і тому подібне. Питання йде не скільки у відновленні пам'ятника і його розташування в тому ж самому місці, скільки повернення його імені до нашої історії. Він був викреслений з історії ХХ століття, але сприйняття його, як і адмірала Нельсона, так само, як і адміралів інших країн, які брали участь в тих або інших битвах чи баталіях, вони мають значення не тільки для істориків, але й для розуміння нашої історії. Дякую. Панове, ваші хвилини, будь ласка. По-перше, я хочу нагадати всім нам, що перший документ, який прийняла Верховна Рада з приводу ось тих питань, які ми обговорюємо, це документ про засудження нацистського і комуністичного режимів. Тому ми маємо однозначно зрозуміти, що ідеологія і режим мають бути засуджені. Друге, я прошу не плутати декомунізацію і десовітизацію, про яку мова не йде. Я прошу також зрозуміти, що ми маємо пишатись тим добрим і гарним, що зробили ті попередники, і досягненнями, яких ми користуємось. І декомунізація – це, перш за все, засудження ідеології, політики і режиму. І тих людей, які представляли ідеологію, політику і режим. І друге. За 25 років назви змінили тільки дві вулиці. Коли ми говоримо потихеньку, це значить ще далі, і далі, і далі. І коли ми погано змінюємо назви, це свідчення про те, що в місті Миколаєві, мені так здається, не дуже добре з культурою, значить, ми якісь такі-такі ось такі. Значить, інтелігенції треба більше працювати. Дякую, пане Олеже, пане Кириле. Ну, люди как люди, только квартирный вопрос их испортил. Дело в том, что мы будем все время натыкаться вот на эти противоречия, потому что здесь очень много личностного и современного. Если мы посмотрим там 100, 200, 300 лет назад, уже многое забылось, а какие ломались копья? И в 1917, и в 1817, 700 и так далее, и так далее. Мы не уникальны. Все страны проходили через это в разной форме. Французская революция, ну, надо поучиться. Но мы даже лучше, чем французы. Мы, по крайней мере, месяца не меняли название. Вот. И летоисчисление. Первый, второй, третий год республики. Вот. С другой стороны, 14 июля осталось у французов. Гимн остался. Цвет флага остался. И не забываем, что синий и красные цвета – цвета Парижской коммуны. А белый флаг – это королевские лилии. Соединение королевской власти и новой республиканской. То есть как-то они объединили. И генерал Петен, великий герой Первой мировой, но расстрелянный коллаборационист во Второй мировой. Ну как-то у них памятник остался. За его деяния в Первую мировую. То есть как-то нужно более, да, более лояльнее к этому подходить. Спасибо большое. Вот насчет памятников у меня как бы еще припасен один белый рояль в кустах, однако все-таки очень надеюсь, что очень интеллигентно так поднимающая руку и никак не получающая слово вот наши эксперты все-таки наконец-то смогут выговориться. Пожалуйста. Я просто в двух словах вот для наших телезрителей, вообще вот для всех. Вот это вот все пропало, ой, все пропало, улицы меняют, надо платить теперь за перемену паспорта, да, ой, судостроителей убрали,
почему судостроители убрали площадь, судостроители есть, как она и была, а все остальное. Поэтому, а вот еще знаки, да, придут ко мне домой, найдут у меня значок с Ленина, меня арестуют. Вот, вот я почему, я чего это сам, я специально принес сюда одну вещь. Я могу ее здесь показывать? Вот скажите мне, согласно законодательству, могу ли я показывать вещь, да, как бы, если она хранится в моей личной коллекции, да, к примеру, да, вот это вот. То есть мы должны прекрасно понимать, что есть вещи, которые должны быть осуждены, да, это пропаганда и отрицание того плохого, что принес на нашу землю коммунистические и нацистские режимы. И есть вещи исторические. И действительно, если это хорошее было сделано 100 лет назад или 50 лет назад, мы должны это хранить и сегодня все равно приумножать. Понятно, Ирина Анатольевна, вы, по-моему, извелись, ожидая вашего слова, пожалуйста. Ну, вже, в принципі, все сказано. У мене буквально репліка, що тут йшлося про те, що ми нав'язуємо, і влада нав'язує декомунізацію, цю зміну і так далі. То про яке нав'язування взагалі може йти мова, коли скільки років пройшло з дня прийняття незалежності, це по-перше. А по-друге, ось саме представники топонімічної комісії можуть підтвердити, скільки було обговорень, скільки було різних таких моментів, коли запрошували і робили відкриті слухання, опитування. Про ніяке нав'язування тут взагалі некоректно говорити. Тобто дослухаються і до жителів міста, і до фахівців. І дійсно те, що ми зараз маємо, повернення більшості історичних вулиць, це також є певний компроміс. Але треба, звичайно, в топонімах вже і вкорінювати те, що сучасна Україна має своїх героїв, дійсно, свою якусь історію. Дякую. І ось я нарешті переходжу до останньої, знову ж таки, дуже непростої теми, теми наших свят, з яких ми так досить швидко переключилися на наші топоніми. Втім, я думав спочатку, що, можливо, я один такий, знаєте, собі збочинець, ось щось мені там, якась маячня там у мене, виключно у мене в голові відбувається. Втім, я останні декілька днів спеціально читав коментарі на Фейсбуці, розмовляв з людьми, так би мовити, перевіряючи свої думки, і зрозумів, що я все ж таки не один у цьому. Справа йде про, знову ж таки, певний когнітивний дисонанс щодо того, що у тому самому залі обласної ради, чи облвиконкому, там це на обласну адміністрацію, це не важливо, зрештою, у якій обговорюються заходи щодо увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні, щодо увічнення пам'яті воїнів, які загинули в АТО, зараз вже боронячи нашу незалежність, обговорюються заходи щодо проведення. Ну, це вже зараз не свята, втім, днів пам'яті воїнів, що брали участь у війнах за кордонами нашої держави. Ну, Тарас Дмитрович, поправить мене, я не пам'ятаю точно, як воно зараз так політкоректно називається. І виходить, ну, я розумію, ці люди, які пішли тоді в Афганістан, зокрема, втім, давайте все ж таки пам'ятати, що це не тільки Афганістан, це 48-й рік Германія, 56-й рік Венгрія, 68-й рік Чехословаччина тощо. А вже не кажучи про Африку там і таке інше. Сірія, Лівія, Ефіопія, Китай, ну, подивимось. Можна багато. У нас, знаєте, у нас кожного року видавалася за кошти місцевого бюджету така книжка «Сторінки великого подвигу». Здебільшого там були прізвища учасників Афганської війни, ну це зрозуміло, вона найближча. Але починалася вона саме 48-го року з Германії. І ось, з одного боку, були люди, які, як кажуть, виконували свій борг. Тобто вони йшли, їх призвали в армію, вони пішли. З іншого боку, ну, були ті, кого не призвали в Афганістан. Були, скажімо, залізничники, які будували залізні дороги. Були будівельники, які щось там також будували, вони кишлаки зачищали. Вони також виконували свій борг перед батьківщиною, бо вони йшли в армію і робили те, що їм треба було робити там, за їх фахом військовим. Але ніхто ж їх не шанує за те, що вони виконали свій почесний обов'язок. Ми говоримо про цих людей. І ці люди, взагалі-то, ну, вони були у тій системі, і ніхто їх не звинувачує. Втім,
На ці свята виноситься український прапор, виконується український державний гімн, приводять молодих солдатів, зовсім молодих, які взагалі народилися задовго після всіх цих військових кампаній, які, можливо, завтра поїдуть в АТО і там зустрінуться з тими самими інтернаціоналістами з того боку, які також виконують свій військовий обов'язок. І яких теж ми не можемо засуджувати, бо їх держава послала сюди воювати. Так само, як без військових відзнак відправляла в Китай, в Єгипет тощо. І вони також, можливо, не могли відмовитися. Отже, справа не в тому, що робити з цими людьми. Бо, що робити? Ці люди є, вони були в армії. Справа в тому, які меседжі ми зараз посилаємо, в тому числі отим молодим солдатам, які дивляться на цих воїнів в медалях, розуміють, що це, і вони чують, про, що це воїни-інтернаціоналісти, вони чують слова «Ви загинули в іншій державі, щоб принести туди мир». Отже, що нам робити з цими меседжами? Мені здається, що це щось таке, знаєте, споріднене з тим, що я про що казав на початку програми, коли ми на 7 жовтня вивішували жовто-блакитні прапори. Нібито зміст має змінитися, але що ж робити з цими самими формами, які у нас є? Давайте подивимося сюжет Федора Бондара, а потім поговоримо на цю тему. Не дарма сьогодні часто говорять, що ми є свідками реального формування української нації, як спільноти, поєднаної за територіальним, культурним, економічним, історичним принципами. Саме з історією, щоправда, найскладніше. Наприклад, кого вважати національними героями, захисниками вітчизни? Складність у тому, що крім безлічі міфів про минуле нашого народу, в голові людини, котра була хоча б певний час під впливом радянських ідеологем, майже неодмінно виникає дисонанс. Не вкладається в одну свідомість найбільш мирна у світі країна, хто не в курсі, так себе завжди позиціонував СРСР, і безліч війн, які вона вела по всьому світі, в тому числі багатозагарбницьких. До чого це призвело? Крім мільйонів жертв з обох боків, це стало однією з основних причин смерті Радянського Союзу. Що ж до України, наші воїни, хоча й відомі були з давніх давен військовою майстерністю, одні козаки чого варті, тим не менш ніколи народ наш не відрізнявся войовничістю і тим більше жагою до загарбання чужих земель. Походи січовиків на бусурман, здебільшого дії у відповідь і часто операції зі звільнення бранців, такі походи ніколи не мали на меті захоплення шматка території Османської імперії та приєднання його до земель війська Запорізького. Богдан Хмельницький не пішов на Варшаву, хоча, ймовірно, міг би. Не було в наших предків завойовницьких намірів і на початку ХХ століття, хоча керівники Української революції ладні були скоріше одне одному горлянку перегризти, ніж об'єднатися проти зовнішніх ворогів. Політична незрілість – безперечно, але імперських амбіцій точно не було. Що вже й казати про українських повстанців часів Другої світової. Вони боронили свою землю від усіх окупантів. А статус борців за незалежність України, як прояв пошани від народу і держави, про яку вони мріяли, отримали лише на 24-му році незалежності, у травні 2015-го. Українці в складі Червоної армії, мабуть, об'єктивно про Україну окремо від Союзу не думали, але зробили неоціненний внесок у розгром гітлерівців. І поруч із цим, лише за другу половину ХХ століття наймиролюбніша країна всіх часів і народів брала участь у війнах та конфліктах в Китаї, Кореї, В'єтнамі, Лаосі, Камбоджі, Бангладеші, в Алжирі, Анголі, Мозамбіку, в Лівії, Ємені та Сирії. Радянська армія повертала до соціалістичного табору, дуже символічне слово, народи Угорщини та Чехословаччини, найтриваліша із найбільш болючими наслідками – Афганська війна. Сьогодні українські воїни стримують ворога на Донбасі. Зауважте, не звільняють від російських фашистів споконвічні українські землі, наприклад, Кубані, а боронять свою державу. Тому питання, хто є справжніми захисниками України, поставатиме все рідше. До речі, днями стало відомо, що Міністерство оборони Росії замовило виготовлення 20 тисяч медалей учасникам бойових дій в Сирії. Ось такі особливості національних пріоритетів і героїв. У
Отже, часу лишається обмаль, і я думаю, що буде чесно зараз дати по 2 хвилини нашим гостям, для того, щоб вони все ж таки підвели певну рису, саме як гості у цій нашій дискусії. І у нас залишиться потім на декілька коротких реплік, трошки часу. Будь ласка, ну, якщо Тарас Дмитрович починав, то, напевно, давайте зараз «Ladies first». Будь ласка. Я все ж таки за те, що ми маємо глибше вивчати документи і розуміти, що в радянські часи зробили радянських людей, тому що ту історію просто написали заново фактично, так, як було потрібно. І тепер ми тримаємося чогось за нею. Чого ми тримаємося? А чому ми згадуємо про козаків? Адже Миколаївщина – це козацькі паланки, козацькі поселення. Чому ми подивимось 18 чи 17 століття? Чому ми не згадаємо, з якою метою сюди прийшла Російська імперія? Вона весь час мріяла про вихід у Чорне море. І тому тут і були суднобудівні заводи. А може б тут була яка-небудь інша економіка, якби тут були такі козацькі поселення, так? І козацька держава. І чомусь ми це все утрималися тільки за це. І за це ми прожили в Радянському Союзі. Та давайте подивимося ширше на це. Давайте по-іншому подивимося. І тоді у нас будуть і інші свята. Які свята ми святкуємо вдома? По-чесному, Великдень, мабуть, і Різдво. Великдень і Різдво – це ті свята, які просто притаманні нашим людям. А все інше у нас надумане політично, зроблене штучно. Давайте від серця свого дивитися, як то є. І пройде час, і наші діти будуть завжди святкувати Великдень і Різдво, а ті свята забудуться дійсно. І так само і пам'ятники, і імена. От. Єдине, що історичний підхід має бути. Ми не маємо уподоблятися французам, про яких сьогодні говорили. Під час французької революції спалили спочатку на кожній площі палили архіви, от. А потім ще у них був ритуальний танець, вони ще танцювали над тим. Це потім вони Національний архів Франції створили. Давайте не будемо цьому уподоблятися і будемо цивілізованими, і свою історію будемо розглядати з давнини. Що було, як було, і історично цю лінію зберігати. А штучне воно прийшло і піде. Дякую, Тарасу Дмитровичу. Як народний депутат України можу підтвердити, що декомунізаційний пакет, як закон, як низка законів в Україні, повинні виконуватися неухильно на всі території України. Головне, щоб інтелігенція, професійне середовище знайшли обов'язково компроміс і свою власну історію, і жодним чином туди не плюнули. Що стосується розмов про афганців, я скажу дуже коротко, таким прикладом. Однією з найбоєздатніших сотень на Київському майдані були афганці. І сьогодні на передовій перебувають в тому числі учасники бойових подій. Там, звичайно, є величезні запитання до різних людей, які були в Афганістані, але, на превеликий жаль, відновлювали в 2014 році руський мір у місті Миколаєві. Я не погоджуюся тим, що до числа пільговиків повинні бути зараховані учасники так званих бойових дій на Західній Україні по зачистці залишків загонів ОУН-УПА. Але в той же час, я думаю, що це може бути окрема тема для дискусії, куди б ми запросили, власне, воїнів-інтернаціоналістів, які справді пройшли бойові загони. Я думаю, що, власне, ми дожили до того часу, коли ми повинні говорити не про вихідні, у пропозиціях Володимира В'ятровича. Ми повинні зараз говорити про максимальну кількість робочих днів для того, щоб так званий омріяний план Маршалла, про який говорять сьогодні в Україні впродовж останніх років, все-таки дозволив нам вирішити питання і розблокування чи блокування остаточно торгівельних стосунків з ОРДЛО, які дозволить нам отримати все-таки летальну зброю і захистити українську незалежність і суверенність. І повірте мені, що доля України вирішується зараз, тому максимальна толерантність, професійний підхід і все-таки намагання виграти час – це завдання номер один. Дякую. У нас лишилося 3 хвилини. Це означає, що у нас є 3 реплики по 1/2 хвилини. Володимир Борисович, будь ласка, якщо хтось хоче, дайте мені знати. Будь ласка. На тему інтернаціоналістів ми забуваємо, що крім совєтських інтернаціоналістів, є ще воїни, яких можна віднести к категорії наших українських інтернаціоналістів, які несли мир в Югославії, в Буркіна-Фасо, які боролись з піратами в Індійському океані. То есть это тоже миссии, которые, в общем-то, можно поставить в один ряд. И их тоже можно поставить в пример молодежь.
Дякую. Кирило, будь ласка. У меня просто как бы итог. Нам, историкам, культурологам, да, всем интеллектуалам, которые есть на местном уровне, давно пора выйти из наших скорлуп и идти в массы. И я надеюсь, и может быть так как предложение, чтобы наше областное телевидение нас в этом поддержало. Пора создавать цикл передач по истории, то есть заниматься просвещением широким. Пане Кирило, я хочу сказати, що давно пора почати дивитися наше телебачення, бо ми вже 2 роки показуємо програму «Справа номер». А сьогодні ми презентували її для шкіл та інших навчальних закладів. Будь ласка, ваші півхвилини. Я хочу сказати, як продовження попереднього виступу, про те, що громадська організація «Символи Миколаєва» за підтримки 3 докторів історичних наук, 3 голів інших громадських організацій в Корабельному районі з 20 числа розпочинають цикл лекцій для школярів, для працівників державних структур. Цикл називається «Діалоги про історію рідного краю». Це можна вважати як анонс. Дякую. У нас лишилося буквально ще півхвилини. Якщо Олександр Рахмановський ними скористається, то я думаю, що ми закінчимо на дуже неоднозначній ноті. Будь ласка. На самом деле, на очень однозначно, нічого придумувати не треба. Мир після бойні Второї мірової війни прийшов к правам человека. І ми повинні розуміти, що несмотря на всі нашу ідеологію, несмотря на все то, що от ті смерті к чому привели, к росту Советского Союза, к упадку, неважно. Мы должны понимать о том, что человеческая мораль должна осуждать любые массовые убийства. Права человека – это самое главное, что есть. В это нужно верить. Дякую. Я дуже дякую усім, хто був з нами протягом цієї програми. Ну, звичайно, тут у студії, куди ж ви дінетесь. А я дуже вдячний нашим глядачам, які я бачу і по реакції на Фейсбуці, і по ваших дзвінках. Ну, на жаль, не усі змогли додзвонитися, які брали участь у нашій програмі також. Це справді, ми тут ставимо питання, ми не даємо відповідей. Але якщо почати говорити про щось важливе, то відповіді, зрештою, прийдуть до вас, якщо ви тільки почнете думати про ці відповіді. Отже, ми не даємо рецептів. Ми кажемо про те, що є речі, про які, напевно, просто варто подумати. Є речі, на які варто подивитися під іншим кутом. І тоді нам відкриються дуже несподівані повороти. Дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося наступного тижня. До побачення.